Поговоримо вже про безпосередньо Київ, про карантин. От зараз столиця у нас не в червоній карантинній зоні, в Помаранчевій, на відміну від багатьох інших великих міст. Але Київ велике місто, і ми не знаємо, як буде в ситуації в майбутньому розвиватися. Якщо уявити, що ви от ви мер Києва, так? Давайте так гіпотетично уявимо, що б ви зробили, от що б робили, от в цій боротьбі з пандемією. Які заходи ви б випроваджували Наспра... насамперед? Насамперед я би перестав використовувати щоденні брифінги а, про те, як ми боремося з пандемією в Києві як платформу для агітації на місцевих виборах. Ви так розцінюєте. А, це, ну, так? Чому це я розцінюю? Візьміть будь-який брифінг міського голови поки що. Віталія Кличка за останній час візьміть секунду Мір в руки і подивіться. От я засікав кілька днів тому, 17 хвилин тривав брифінг, 8 хвилин а мер говорив про ковід. 9 хвилин мер говорив про те, як він будує мости і ремонтує дороги. Якщо для цього ну, ти хочеш відзвітувати перед людьми, як ти будуєш мости і робиш дороги, будь ласка, заплати за це в рамках агітації перед місцевими виборами. Або звітуй про це на своїх сторінках в Фейсбуці чи на ресурсах КМДА. Використовувати це під час брифінгу по ковіду. Ну, знову ж таки, ми повертаємося до моральних засад української влади на різних рівнях, починаючи від президента, закінчуючи міськими головами. Це перше. Друге, я взагалі-то, взагалі окрім міського голови, я би дуже хотів почути хоч раз брифінг керівника департаменту охорони здоров'я КМДА. Є така людина, це жінка. Так. так так от в мене питання: ну чому в мене не виникає запитань, коли виходить Максим Степанов і дає брифінги, прес-конференції по стану справ з ковідом в Україні. Тому що він профільний міністр. Якщо це профільний міністр, я цілком природньо сприймаю від нього інформацію. Шмигаль не виходить кожного дня з цим. Він прем'єр-міністр, це не його парафія, грубо кажучи. Я б дуже хотів, щоб виходила людина, яка. Обіймає відповідну посаду в столиці, щоб вона розказувала реальний стан справ, що відбувається, а не коли виходить міський голова і каже, значить у нас лікарні всім забезпечені. І в той самий день, коли він це говорить рівно через дві години, вибачте, з багатирської, з опорної дитячої лікарні. Опорної по ковіду дитячої лікарні мені телефонують лікарі і просять, щоб я забезпечив, постарався ну, як волонтер їх респіраторними масками, тому що вони вийшли з п'ятімінутки від главврача, і Він сказав, що ребят, масіть собі голову, нічого немає, шийте самі. Ось це таке, знаєте, тотальне неспівпадіння того, що говорять, і того, що є викликає величезну масу запитань. Я я більш ніж переконаний, що в міському бюджеті достатньо ресурсів для того, щоб скеровувати їх, робити якийсь спецфонд і не чекати, коли уряд завдяки там своїм програмам по боротьбі з ковідом почне звертати увагу на, на місця, на регіони. Київ найбагатше місто в Україні. Київ може собі дозволити боротьбу з ковідом так, як цього собі не може дозволити ні Харків, ні Дніпро, ні Одеса, ні Львів.